Запровадження жовтої карантинної зони не вплине на роботу прилуцьких шкіл та садочків. Про це зранку 20 вересня повідомив начальник управління освіти прилуцької міської ради Олександр Правосуд. Очільник освітньої галузі прилук зауважив, що можливість навчатися з'явилася разом зі статистикою про появу 80% провакцинованих працівників на сьогоднішній день. В усіх навчальних закладах нашого міста, а також у дошкільних закладах, відсоток вакцинованих працівників становить 80% і більше. А це означає, що в разі жовтої карантинної зони ми не будемо йти на дистанційне навчання. В результаті завершення процесу вакцинації усі почуваються себе добре, на здоров'я ніхто не скаржиться. І себе почувають задовільно. Попри те, що щеплення дає зелене світло для роботи навчальних закладів у жовтій карантинній зоні, масковий режим ніхто не відміняв, зазначив Олександр Правосуд. Відтак вчителі мають носити маски чи респіратори у будь-яких шкільних приміщеннях, у тому числі і під час уроків. Учням вже під час занять не потрібно бути у масках натомість одягати їх потрібно школярам віком від 12 років, виходячи у коридор чи інші шкільні приміщення, де можна зустрітися з великою кількістю інших учнів. Під час розмови із начальником освітньої галузі прилук поцікавилися журналісти і тим, яка наразі ситуація із захворюваністю учнів на минулому тижні Спостерігався дещо так завищений відсоток захворюваності серед дітей. Шкільного віку, але це зрозуміло, що діти після канікул зійшлися в один заклад, зрозуміло, що один одного заразили. Плюс до того погодні умови змінювалися, пішли дощі, сирость. Це сезонне захворювання, воно стандартно завжди так відбувається. Але це не критично і бити на сполох поки що не має сенсу. Отож, наразі в прилуцьких закладах загальної, середньої та дошкільної освіти навчальний процес успішно триває. Наталія Стрілець, Сергій Лисенко, спеціально для прилуцьких телевізійних новин.